Доброго вечора, шановні телеглядачі, у нашому ефірі вечірньому сторінка гістудії. І сьогодні в нас в гостях пан Іван Стефанів, старший сержант, боєць 95-ї бригади роти матеріального забезпечення. Я вас вітаю, пане Іване, в нашій студії. Доброго вечора. І, звичайно, ми будемо говорити про ті події, які зараз точаться у нас на Україні. І наша програма дійсно для підтримання і нашого такого морального духу і, напевно, бойового духу всіх вояків, які зараз захищають свою рідну землю від окупації. І, напевно, моє перше таке питання до вас, пане Іване, перше дякую, що завітали на студію, знайшли час. Що покликало вас піти, скажімо так, навіть добровільно і за власні ініціативи піти захищати свою державу? Питання доречне якраз, тому що, я думаю, кожен має в собі, українець, якийсь патріотичний поклик і патріотичний дух. Ну, може, мені вік такий, може, вже не дуже такий підходящий, але молодь, вся патріотична, хлопці, які там, так сказати, на війні, вони не падають ніколи духом і вони досягають тої мети, до якої вони йдуть. Практика і життя показує своє, тому що наші хлопці багато років ніде не воювали. Звичайно, нема такої практики, але, як то кажуть, так, ворог не питає. Все йде по своєму шляху. І набираємо під час цих бойових дій, набираємо практики, учимося. І ми не здаємося, ми не падаємо в паніку, нас страшують всякими страшилками. Росіяни, ми ніколи не відходили, ми ніколи не падали в якийсь відчай. Я думаю, що це, напевно, і допоможе нашим воякам перемогти. Тому що, я перемогти. Ще раз наголошую про цей патріотичний дух. Певне, світ ніколи не сподівався, що Україна може бути так ціпко стати на захист своєї території і державних інтересів. Ну, я гадаю, що історія покаже, що Україна має що захищати, адже наша держава має багатющу історію. І хоча наш північний сусід хоче переконати, що десь такої держави взагалі не повинно було б існувати, але наша культура, наші традиції свідчать про зовсім протилежне. І напевно, що якщо на нашій стороні перемога, то і перемога буде за нами, правда? Звичайно, північний сусід, він є войовнича держава, вони завойовники багато віків, і історія це доказує. Но, як пояснити, я можу в цьому, що вони, напевно, і не сподівалися, і ще раз це хочу наголосити, вони не сподівалися так, що їм не по зубах прийшлося. Вони не думали, що такі будуть прикрі ситуації у них, які на даний момент зараз є. Скільки б вони не старалися, скільки б вони не пробували пробиватися, ми маємо наше командування, яке чітко організовує ці всі події, які відносно до бойових задач. Так, я думаю, що воно все ж таки принесе результат. І, пане Іване, у мене таке питання. Результат 100%, що ми без перемоги ми не приїдемо абсолютно додому, тому що в нас є держава, і ми в себе на подвір'ї, у нас є патріотичний дух, і святе наша святиня, і Бог нам допомагає. Так, і в мене таке питання до вас, як ваші десь рідні зреагували на те, що ви пішли служити і пішли не в мирний час служити, а власне у такий воєнний? Рідні не мали можливості відреагувати, напевно, не мали не можливості, а не мали часу відреагувати, тому що я від березня місяця, коли починалися ці всі події після Майдану, вже територіальні на нашому кордоні, почалися такі вторгнення, я себе весь час пробував і запитував, що я тут роблю і чого я ще не там. І довший час я пробивався від березня по кінець травня, аж на початку червня. Мені вдалося проникнути, пробитися у війська, тим більше в нашу елітну 95-ту бригаду. Вона, я думаю, що знакома для всіх. І дуже багато про неї пишуть, тому що наші бійці є кругом, скрізь, і які гарячі точки всі, які відбувалися бої, коли ми
відтісняли, так сказати, тих сепаратистів, то наша бригада була всюди. От. І коли я прийшов в комісію, мені зразу сказали і вручили, дали повістку військкоматі. Сказали, завтра на рано бути з речами в військкоматі. Прийшовши додому, зразу я повідомив, що я йду до армії. Вони ще так, напевно, дружина не повірила. Якось так сприймали це, напевно, як за якийсь жарт, але коли рано в 7 годині я одіваюся, я придбав собі форму зарані, купив таку британку, повністю підготував себе до армії і у нас це було тверде рішення. На другий день нас забрали в Франківську вже обласний військкомат, там я зустрів нашого обласного комісара, пана Павлюка. От. Він ще мені задав таке дивне питання, каже, я десь вас бачив. Я кажу, так, у вас в кабінеті, коли я просився до армії, ну, тоді не вийшло. І він мені побажав удачі і щастя. Напевно, доля судилася, тому що я люблю військову форму і завжди її поважав. Треба вернути той престиж військового мундиру і поважати армію, навчитися поважати армію наших бійців. Народ це зрозумів і, напевно, ми вже відчуваємо дуже велику підтримку, бо є заради чого там відстоювати наші інтереси і права нашої держави. Волонтери нам дуже допомагають. Ну, можна сказати, народ нас підтримує 100%. Так що я ні на одну секунду не задумуюся в тому, чи правильний я шлях зробив, крок до цього шляху, чи неправильний. Я не жалю ніколи і не жалію, і чекаю зараз, у мене відпустка закінчується. Хлопці на мене чекають, і треба йти виконувати ту задачу, яка буде ставитися перед нами. Ну, власне, що би ви побажали тим, можливо, молодим юнакам, які теж хочуть захищати свою державу, чи слід боятися, чи все ж таки тут десь... Я вже говорив потрібно. Один раз, боятися всі боються, нема що не боїться. Колись нас, коли тренували нас у Яворові на полігоні, і комбрік промовив одну таку, такі слова, що чи знаєте ви, куди ви йдете? Ну, звичайно, що ми знали, на що нас готують і для чого нас готують. І питається, чи хтось боїться. Всі мовчать. А він сміється і каже, ви що, не боїтеся? Ми сміємося. Каже, ні, не боїмося. А він каже, ні, каже, всі бояться. Каже, перепрошую за вираз, такий дурний не боїться, бо він не розуміє, куди він йде. А страх є, але ми стараємося один одного підтримувати духом, силою і надією в тому, що ніхто в одиночку десь поодинці не лишиться і ніхто нікого не кине, в яких, які би то не були які задачі по виконанню. Ну, кажуть, що без Божої допомоги ми не обійдемося, то дуже, все ж таки молитва, напевно, супроводжує вас, так, у війську? Так, через що я хочу і звернутися, є нагода до отця Романа нашого, організували Микола Бардюка, я попросив брата, ми разом ходимо на Різдво колядувати, я завжди ходжу вже, напевно, років 10, кожне Різдво, я попросив один раз такий, була складна ситуація, що, ну, практично ми думали, що ми з тої ситуації не вийдемо живі. Коли ми з тої ситуації вийшли живі, я зразу на другий день подзвонив до Миколи, звернувся, кажу, Коля, якщо є можливість, підійди до отця Романа і попроси, хай замовлять службу Божу 95-ї бригади за здоров'я нас всіх, тому що, як би там не було, святе є святе, і Бог нам допомагає. І за що я дякую цим людям, дякую всім громадянам, тисменці, які мене підтримують, які на службі Божій співають, і відчувається це, звичайно, що відчувається, тому що не знаю, якби
якби не було Божої ласки до нас і підтримки Господньої, то, напевно, ми б і не перемагали, наскільки що... Ну, тут нема про що говорити. Тут йде однозначно, що йде підтримка Господня. Якби не було ми у себе вдома, на своєму подвір'ю, ми захищаємо свої території, своє подвір'я, і є внутрішній дух і патріотичний, і нас ніхто не зупинить в тому, і ніхто не здолає. Пане Іване, я хочу вам подякувати, що ви прийшли до нас в студію, і десь дійсно би хотілося, щоб наша наступна зустріч відбулася скоро, щоб не тягнулася ця дійсно війна, жахлива війна, яка забирає кожного дня людське життя, і життя молоді, життя кращих людей України. І хочу вам побажати і всім воякам, щоб ви десь їм передали, що усі, як кажуть, усі українці, всі патріоти підтримують, моляться і переживають за нашу армію. І будемо бажати, щоб та війна швидше закінчилася перемогою і щоб ворог відступив від наших земель. Тож я нагадаю нашим глядачам, на студії був Іван Стефанів, старший сержант, боєць 95-ї бригади роти матеріального забезпечення. Тож побажаємо пану Івану швидше повернутися з перемогою і на ваше таке побажання. Ще хотів два слова, звернути увагу до нашої директорки школи, теж подякувати їй за запрошення. Я робив маленький виступ перед дітьми, ну і там сиділи старші хлопці. Я думаю, що для них, напевно, щось дуже має значення, що у військовій формі я перед ними виступив і дав їм таку надснагу, такий, може, хтось подумав і зробив висновок для себе, що як би там не було, ніхто нікуди не має ховатися. Всі ми маємо ставати на той крок, на ту дорогу і показувати то, що ми варті, і доказати всьому світові, що ми маємо своє подвір'я і це наша територія. Тож на цих словах бажаємо всім нам миру та спокою у нашій державі. Сподіваємось, що не тільки сподіваємося, напевно, ми впевнені, що ця перемога буде, бо на нашій стороні є правда. І вам успіху, здоров'я, бережіть себе і чекаємо вас якнайшвидше в цій студії вже по набагато приємніших питаннях, щоб ви порозмовляли вже як підсумок тих всіх подій. Маю нагоду ще хвилиночку таку скажу. Хлопці, бригада Житомирська, в основному всі бійці Житомирщини, є з Івано-Франківщини, є земляк такий, Петя з Косівщини в мене в роті. Ми, якщо Бог дасть, вже це все закінчиться, запланували всі, там тільки чоловік, приїхати з сім'ями до нас на Коляду. От. Треба показувати людям, треба показувати цілій Україні оту традицію, тому що в них нема тої традиції такої, як у нас є тут. І знову ж таки, нагадаю ще отця Романа, оці хлопці, які збираються приїхати до нас на Коляду, обов'язково ми підійдемо до нього і особисто, напевно, зараз нема можливості, напевно, і часу завжди не вистачає особисто подякувати з хлопцями. Ми прийдемо і подякуємо за служби, які правлять за наше здоров'я. Ну що ж, на цій ноті ми завершимо нашу передачу. Дякуємо за увагу. Усім нам миру, спокою і перемоги. До побачення. До побачення.